Друзі, усім привіт! Я Катерина Подотенко, і це «Фабрика новин». В анексованому Криму спалили позашляховик та гольфкар Дмитрія Кісельова. Це той путінський пропагандист, якого ще в народі називають «Лжедмитрій». Отже, сталося це в ніч на 17 вересня, близько 2 години ночі, біля вілли телеведучого брехуна і за сумісництвом генерального директора пропагандистського агентства «Росія сьогодні». Вже маємо і відео підпалу, на якому людина у капюшоні, в медичній масці та бахілах спочатку підходить до автомобіля з логотипом виноробні Кісельова, чаклує, і вона спалахує. Потім же загадковий гість Лжедмитрія спокійно повторює ці дії, але вже біля гольфкару. Іначе нічого й не було, йде з місця події. Так звана поліція вже встигла і справу завести з цього приводу, але ім'я власника, звісно, що не уточнюють. Ну і сам пропагандист цю історію поки що не коментує. Але палія нині вже активно розшукують. Російські ЗМІ кажуть, що псевдоправоохоронці вивчають відео з камер спостереження і обходять усі місцеві аптеки, щоб, увага, з'ясувати, хто ж це в розпал пандемії коронавірусу захисні медичні маски купує. А ще вони припустили просто неймовірне, що людина на відео знала і умисно підпалила автівки саме Кісельова, бо вони стояли, знаєте де? Біля вілли пропагандиста. Совпадіння? Не думаю. Карма нас доганяє. Якщо забули за що, я трішки нагадаю, що в травні 2014 року Кісельов заявляв, що України немає, що, мовляв, це тепер віртуальне поняття, віртуальна країна. Він відкрито підтримував і підтримує анексію Криму. Саме тому з 2014 року він перебуває у санкційному списку Євросоюзу за роль у просуванні пропаганди Кремля. Україна для нього – це країна фашистів та натівський плацдарм, а США та всі країни-члени Альянсу довгі роки заздрять росіянам і становлять для них величезну загрозу. Про це і бреше своїм глядачам найбільш високооплачуваний пропагандист Росії. А ще він, як ніхто інший, любить їхнього диктатора, того Путіна, каже, що страшно подумать, де б вони були, якби лицар Путін не прискакав би на своєму коні і не врятував би Росію-матушку. До речі, якщо він так сильно ненавидить Європу та в цілому ось цей загніваючий Запад, про який розповідає, то чого ж він їздить туди? Ну, їздив до того, як потрапив до санкційних списків. А син його, чого навчався у Великобританії та Америці, якось не сходить. Більше новин в YouTube-каналі «Фабрика новин». Підписуйтеся, щоб знати більше.